Шановні глядачі, програма «Що робити?» продовжує свою роботу у прямому ефірі. І нагадаю, хто тільки приєднався до цього прямого ефіру, що ми говоримо сьогодні про те, чому тернополяни протестують проти зведення багатоповерхівки на території Палацу культури «Березіль». От справді є певні речі, які не договорюються. Тобто ми не знаємо, наприклад, скільки коштів потрібно на ремонт «Березолю». Загалом. І ви не володієте цією інформацією. Напевно, було б дуже добре, якби ми знали усі. Громадський знав. Далі. Ми не знаємо точно, скільки буде, якщо буде цей будинок, скільки справді там, бо ми говоримо про інвестиційний проєкт, якби це просто було будівництво. Тобто, скільки там буде території, яка відноситься не до житлового будинку, а до, власне, цього розважального центру. Тобто в квадратних метрах, поверхах. Ми теж не маємо цієї інформації. Чи маємо? Вона є вся в декларації. То скажіть. От тоді декларація, кожен може з нею ознайомитися. Я можу дати. Давайте скажемо це на загал. Зараз тернополяни, вони вже всі це знають, для того, щоб вони не вишуковували міфів. Давайте ми повідомимо, бо ви кілька разів справді уникали цієї відповіді з якихось причин. Ви не сказали. Тобто, скільки... Мені просто не дали можливості. Добре, я даю можливість. Площа земельної ділянки, яка відведена під будівництво іменно цього будинку, 0,27 гектарів, тобто 27 сотих. Добре, а скільки в цьому будинку буде відведено під, бо там йдеться про центр, паркінг і житловий будинок. Скільки буде відведено під цей розважальний центр? Бо, цілий поверх. Цілий поверх, так. Один, немає значення який. Перший, другий, третій, четвертий. Ні, перший поверх. Перший поверх. Так. Перший поверх. Зрозуміло. Підмістецький центр. 400 квадратних метрів. Добре, 400 квадратних метрів. Ні, ми повинні чути цифри. Великі вони чи малі, чи вони викликають сміх, чи вони викликають, ми повинні знати. Просто ми повинні знати предмет торгу і домовленостей. Бо в даному випадку, якщо ми кажемо, що це інвестиційний проєкт, тобто ми йдемо, що там є 400 метрів для розважального центру, мені здається, що і ми йдемо на те, що там має в нас бути ремонт «Березолю». Ми не знаємо загальну... Олена зачитала виключний список. Все, ото, що вона прочитала, поміняти стільці в міськраді, це виключний список інвестицій. Там нічого, там договорів більше нічого немає. До приводу мистецького... А скільки це коштує? У мене тепер запитання до всіх сторін. Але ж там чи ми знаємо, скільки це коштує? От те, що вони поміняються все, хай буде те, що записано, але воно записано чорно по білому. Скільки це коштує? Щоб ми знали, скільки коштує, скільки коштує цей обмін? Дозвольте, я відповім. Я розпочав з того, що є потреба заміни силових кабелів. Інвестор це робить... Значить, будуть додатки до цієї угоди, де буде прописано так, як влаштує. Ну, давайте, це вже добре. З приводу добре, того, що була така репліка, чи будуть вони міняти, чи не будуть, невідомо. Не пояснюю, що буде. Ні. Будуть міняти. Тому що кабеля ті старі проходять якраз на межі будівництва цього будинку. Добре, даємо можливість висловитися. Добре. Я озвучив, це приблизно півмільйона, щоб поміняти цей кабель. Так, це було озвучено. Чи буде цей інвестор будувати будинок, чи не буде він будувати його, ми вимушені будемо все одно його міняти. Добре. Що ще, окрім того, що було перелічено, може бути внесено в додаткову угоду? Давайте, поки є можливість. В додаткову угоду однозначно буде внесено укріплення підпірних стін. Тому що цей будинок також, якщо ця стіна підпірна завалиться, то вона піде на цей будинок, відповідно, ви розумієте. Це для того будинку фактично буде зроблено, а не для Березіля. Ця відпірка стоїть. Ну дивіться, нормально. Ця стінка підпорна задня, вона не вічна. Спереді вона вже усунулася, її треба ремонтувати. Добре, добре, факт є факт. Далі. Йде розмова за те, що не буде замінено покриття крісел, обивка крісел, а йде заміна, буде заміна крісел. Це буде внесено. Пані Олена, я знаю, про що ви говорите зараз. Хвилинку. Даємо можливість завершити думку. Бо дивіться, як на сьогоднішній день одне крісло коштує приблизно в $100. Це на сьогоднішній курс. А що смішного я сказав? Це що за крісло має бути таке? $100 це не так. Значить, багато. Подивіться, яке крісло, фабрика, мебельне крісло, прем'єр, харківська фабрика, є прайси, я можу всі ознайомити. Зал Березіля розрахований на 1000 місць. Порахуйте. 1000 місць. Це виходить... 2700, 2800. 100 тисяч доларів. Так. Так, далі. Переведіть в гривні. Я переведу зараз, далі. Ну, 2800, 2900.
підпірна стінка. Рахували, підпірна стінка. Заміна ковруліну. Квадратура яка? 1200 метрів квадратних. В середньому десь саме дешевий 150 гривень на сьогоднішній день ковролін. Порахуйте. 1200 на 150. Це ще десь 200 тисяч, грубо. Добре. Далі. Заміна бруківки перед фасадом березілля. Можна за підпірну стінку? Хвилинку, дамо до води. Там написано, в угоді не менше 400 квадратних метрів. Угу. На сьогоднішній день один метр бруківки встановленням з підготовчими роботами приблизно 500-650 гривень. Беремо 500 гривень, так? Це в межах 300 тисяч вже виходить. Так. І загальна сума, це приблизно, порахуйте, десь 4 мільйони. 4 мільйони. Так. Тепер давайте порахуємо. А тепер, дозвольте, я ще закінчу. Добре. Я цікавився, скільки буде коштувати здача такого кусочка ділянки в оренду. Це приблизно 80 тисяч. Якщо її продавати на аукціоні, мені так сказали земельники, що приблизно мільйон за неї можна вторгувати ту ділянку. Скажіть, будь ласка, а скільки Палац культури Березіль платить земельного податку в місяць? Ми звільнені від земельного податку. Ви звільнені від земельного податку. А яка нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки? Я не можу вам зараз сказати. Ви не можете мені зараз сказати. Дякую. Якщо потрібно, завтра вам всі документи надам. Скажіть, будь ласка, а взагалі комунальна установа Березіль, вона є прибутковою чи вона є збитковою? Вона не є прибутковою, вона фінансується повністю з міського бюджету. Вона, почуйте мене, я не кажу, що вона мається на увазі. Тобто, то, що вона фінансується з міського бюджету. Вона не є прибуткова. Повністю фінансується з міського бюджету, так? Крім того, ми заробляємо самі ще кошти. Прошу, добре, скажіть мені, будь ласка, яка доходна частина за рік в Палацу культури? Минулого року ми заробили 670 тисяч. 600 скільки заробили? 70. 670 тисяч заробили минулого року. І скільки за 16-й рік вам дотаційно дала міська рада? Все решта дає міська рада. Заробітну плату, утримання, комунальні платежі. Добре, скажіть, будь ласка, наскільки у вас заповнені приміщення Березолю? От вони там здаються в оренду, не здаються? В процентному відношенні. Прошу. В процентному відношенні. Великі приміщення, у вас багато є там вбудованих приміщень, правильно? Так. Кабінетів і так далі. Скажіть, будь ласка, в процентному відношенні, скільки тих приміщень використовується Палацом культури? Вони особисто і скільки передано в оренду? Вони скільки практично вільних? Використовуються всі. В оренді в нас зараз є три приміщення. Це приміщення кишені сцени, де зберігається музичний інвентар, перукарня і центр сприяння розвитку програм ЮНЕСКО. Три приміщення в оренді. Три приміщення в оренді, так? А решта всі? А решта всі використовуються Палацом культури Березіль для своїх потреб. Використовуються Палацом культури Березіль це для своїх потреб? Це використовується під гримерки, під концертний зал, під приміщення, які йдуть для працівників. Гаразд. Ну, я поясню, чому я спиталася. Тому що відповідно до декларації про початок, не до декларації про початок будівельних робіт, а до розрахунку категорії складності, оцей мистецький. Чому я задавала питання? Я хотіла зрозуміти, яка необхідність побудови ще й у цього мистецького центру. Тому що відповідно до, а тепер ми говоримо, що зараз послухаємо на рахунок зайнятості населення. Значить, відповідно до декларації про початок будівельних робіт, цей культурно-мистецький центр, правильно я його назвала, включає в себе студію звукозапису, в котрій буде працювати 4 чоловіка з... Зараз, секундочку. Студію звукозапису, в якій буде працювати 4 чоловіка, 2 чоловіка буде працювати в арт-студії і 4 чоловіка ще в якомусь приміщенні. Тобто там буде розміщено 3 якихось таких типу як культурних центри. Але ми маємо величезний палац Березіль. І враховуючи то, що ви говорите, що використовується все для функціонування палацу Березіль, в мене таке враження, що тоді наш палац Березіль мав би заробляти мільйони. Ну, звичайно, якщо по 30 тисяч хору вірьовки платити, і по 150 тисяч за газ, і по 40 тисяч за тепло. Просто я не можу зрозуміти, чим там що опалюється. Ну, звичайно, що він буде, скажімо так, дотаційний. Гаразд, давайте ви відповісте на це запитання, але після телефонного дзвінка ми приймемо глядача, бо він вже, так би мовити, висить на дроті. І чекає, щоб дали можливість йому висловитися. Слухаємо вас. Алло, я маю вже... Так, можете вже говорити, говоріть. Ви знаєте, я тернополянин, дуже довго там живу, в Тернополі з часу свого, як то кажуть, народження.
І ви знаєте, на місці того будинку там була така дуже велика яма. І я не знаю, що там має бути побудовано. Якщо я, до речі, спеціаліст побудови. І там треба мати 9 поверхів внизу, щоб ви знали. Якщо ви архітектори там чи знавці, тобто там була дуже величезна яма. Що ви плануєте будувати взагалі і на якій основі? Це, будь ласка, озвучте як архітектор, як місто забудовано. Тому що там була, вибачте, вигрибова яма, яка йде внизу, по-перше. Друге питання, що зараз побудоване там, де був, вибачте мене, якщо йти вниз до підвісного моста, зліва щось побудовано. Об'ясніть, що там побудовано, які документи і взагалі. Давайте провірте, я прошу прокуратуру, генерального прокурора провірити, що там було побудовано і що ви виробляєте з Тернополем. Це раз. Друге питання. Є генплан забудови Тернополя, тобто це є Пронятин. Будь ласка, чому ви будуєте будинок на будинкові? Чому нема права не проїздити, не пройти пішки? Що ви виробляєте з Тернополем зараз? Є генплан і, будь ласка, не робіть будинок на будинкові. Будь так. Ласка, озвучте це. Дякую, питання. Дякую, бо нас час трішки піджимає. Давайте підпірну стіну, і ми тоді увага усіх студіях. Річ в тому, що ми зараз перервемося на вечірню казку. Це програма трошки для менших глядачів, ніж тут в студії, але вони для нас надзвичайно важливі. І ми теж трішки розвантажимося, переглянемо ці мультики і після того знову включимося в прямий ефір. Тому, шановні глядачі, перериваємося на вечірню казку, а потім йдемо. Але перед тим запитання пані Юлії, а потім відповідаємо на всі ті запитання, які були в прямому ефірі, і пані Олена. Будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, така інформація дійшла, що наш Орлика-1 і Орлика-2 мали бути виділені кошти на капітальний ремонт двору. Дійшла інформація, що від капітального ремонту двору Орлика-1 і Орлика-2 переходять кошти 2 мільйони на підпірну стіну Березілля. Поясніть мені, будь ласка, це питання. А звідки у вас ця інформація? Ну, це вже не важно. Ми не володіємо такою інформацією, я особисто не знаю такого. Ну, це з міської ради людина мені сказала цю інформацію, що кошти будуть виділені на підпірну стіну Березілля. Вам ремонт цього року не світить двору. Ні Орлика-1, ні Орлика-2. Я вам тут нічого не можу сказати. Це не моя компетенція, так само, як не пана Віталія. Гаразд, гаразд. Ну, бачимо, що треба якомога більше, щоб були такі ефіри, де ми разом з громадськістю обговорюємо ці питання, бо як би не було, як бачите, комунікація хай повільно, але вона налагоджується. Десь вас почули, десь ви почули. Пане Олег, задайте таке запитання до вас. Звідки 16 метрів ви рахуєте, починається будинок будуватися? А, тобто цей будинок має мати 16 метрів, ні, так? Ні, 16 метрів нам сказали від підпірної стіни. Ми собі переміряли рулеткою, 16 метрів у нас виходить на асфальті. То це що, виходить, що Березілля звалять і побудують будинок там? Чи ні, як там, нам зрозуміти? Метр асфальту йде, а дорога буде перенесена на метр. Добре, а як, наприклад, пожежа в Березілі, куди ви евакуовуєте людей? Там є такі евакуації з двох сторін. З того ж самого боку. З двох боків я заїду стен. Тобто місце для заїзду буде? Пожежники були, так само дивилися, міряли і дали дозвіл на це. Скажіть, будь ласка, яка відстань буде між стіною Березолю, так, і стіною цього будинку? Ну, я вам зараз точно не можу сказати, я не маю перед собою цих паперів. Це мав би сказати забудівник, якого, на жаль, немає. Ну, дивіться, вчора представник забудовника говорив про те, бо це навіть є записано на відео, про те, що ширина будинку 14 метрів, від підпірної стінки до будинку, я так розумію, 16 метрів, і від Березолю до будинку 8 метрів. Так оголошувалося вчора на сцені Березолю. Так от в мене тут виникає питання, а куди поділися ще 12 метрів побутового розриву? Вас по ДБНах це взагалі заборонено. Там побутовий розрив при будівництві будинку такого висотного, як мінімум 20 метрів. Пані Олена, на жаль, я не архітектор, не проєктант. Були люди, які це, очевидно, розраховували, прораховували всі ці речі і отримали це дозвола. Це я не можу на це сказати відповідь. А скажіть, будь ласка, звідки має бути в'їзд в будинок?
знизу, не від вас. Ну, наскільки мені відомо, в генплані, що буде з Драгоманова в'їзд в підземну паркінги, ці гаражі, а з Орлика 1 буде все вирівняно, заасфальтовано, і в'їзд буде в будинок цей побудований. В'їзд в будинок буде отак, з того боку і з того боку. Зверху, зі сторони Орлика не буде заїзду. Тобто з боку від дороги? З боку від дороги. От так, як отут зараз ми маємо дорогу, з вулиці Миру. З вулиці Миру. От звідси і... З того, з лівого і з правого боку? Ні, не з правого, тільки з лівого. Тільки з лівого? Так. Угу. Ну, ми з'ясовуємо тут дуже багато деталей. Насправді, запитання, якраз, які стосуються проєктування, будівництва, це запитання до архітектора? Проєктанта. Проєктанта і, власне, до інвестора-забудовника. Ще раз нагадую, що я намагався його запросити на цю програму. Він був в курсі, ну так, принаймні, мені сказала офісний працівник, яка спілкувалася з ним, і я спілкувався через неї з ним. І, відповідно, на жаль, його немає. Ми не маємо повної інформації, не маємо можливості деякі речі з'ясувати і подискутувати. От, ну і також було би добре, якби тут і архітектори від міста були, бо є певні питання, які громадські активісти теж хочуть з'ясувати. І це дуже важливо, коли ми хочемо налагодити якраз комунікацію із громадськістю і досягти якогось консенсусу. Сподіваюся, що наступного разу, коли ми це будемо робити, а можливо, якщо швидко це питання не розсмокчиться, то ми знову в цій же студії зберемося в більшому, ширшому складі від представників Тернопільської міської ради і в такому ж складі від громадськості, і ці питання з'ясуємо. Так, пане Ігоре, будь ласка. Ну так, власне, хотілося б запросити, думаю, питання дуже важливе і ще буде дуже довго обговорюватися. Якщо наступного разу, як ми зберемося, хотілося б запросити, власне, начальника управління архітектури тут Бесагу Василя Йосиповича, тому що це важливо, він володіє багато якою інформацією. Також говорилося про геологічні роботи, тобто хто хотілося б бачити тих людей, які, власне, проводили геологово-шукувальні роботи, або хоча б експерта, який може сказати щось по цьому питанню. Ну, взагалі, нам би побачити цей висновок. Принаймні, висновок чи так, документ. Це знати точно, бо ми зараз гадаємо, він є чи його немає. Ну, і також так, запрошуємо інвестора і підрядника, тому що це важливо, щоб казали дві сторони. І хочеться сказати, взагалі, ми бачимо тут зараз, перед тим, як будуть говорити мешканці, я би, власне, хотів сказати, що опитаною нами, ну, в мене от є тут на руках, власне, кожного дому 10 будинків навколо Березілля. Не просто підписи, а протоколи зборів кожного будинку, де було проголосовано будинком, не більшістю, а одноголосно, фактично, всім будинком. Кожен. Тобто ми можемо сказати, що 100% громади, круг Березілля, це 10 будинків, є проти. І згідно закону про місцеве самоврядування, як би не було, з громадою, тому що громада – це народ, який є, і народ міста, потрібно рахуватися. Тому про те, що тут говорять, що тут не потрібні громадські слухання чи думка громади, то, вибачте, на Березіллі висить європейський прапор поряд з українським. І ми всі йдемо до Євросоюзу. І ми сьогодні говоримо... знаковий день, до речі, скажу, знаковий день, бо нарешті вже прийнято остаточне рішення про те, що нам так, дали безвіз. Тому це, я вважаю, для чого цей популізм? Якщо ми говоримо за європейські цінності, то, власне, ми бачимо, що на самому і, власне, палаці культури нашого міста, власне, ці європейські цінності знівельовуються і не прислуховуються до думки громади абсолютно. Тобто я бачу, що нашому керівництву міста взагалі така, як громада, для нього не існує, тому що ніхто не питається думки громади і каже, що не потрібно, тільки що ми чуємо від міської ради. Тому я би просив би задуматись все-таки очільників міста, рахуватися з думкою громади, тому що це важливо. І перед виборами вони бігають, а зараз, коли починають щось будувати і на свої кишені наповняють, вони забувають про громаду. Рахуйтесь думкою громади. Гаразд, дякую. Ні, будь ласка, пані. Ну, я хотіла сказати про наступне. От у нас в перерві була ще дискусія, і, власне, у нас з паном Олегом була розмова щодо документації дозвільної по будівництву. І існує у багатьох тернополян ілюзія, якщо видані дозволи на будівництво, то вони законні.
І я хочу сказати, що я так колись думала. В мене було така, такі ілюзії, що папір і ті печатки, на які знаходяться на тих паперах, і підписи, що вони чесні і вони законні. На жаль, я стикнулася в своїй практиці з тим, що дозволи даються людям, але вони незаконні і дуже часто з порушенням не тільки законодавства, але й державних будівельних норм. І цьому є свідчень дуже багато, і справи судові, і так далі. І ми навіть самі бачимо, наприклад, у нас на вулиці Карпенка будинки, між якими може людина пройти, а машина не проїде. І все це створює дискомфорт для людей, насправді. Якщо наша влада думає, що люди приходять додому тільки переспатися перед роботою і йти далі на працю, то, перепрошую, не кріпацтво у нас тут. Все-таки ми повинні жити в комфортних умовах, європейських, як було сказано. І ми хочемо, я от як представник громадської організації «Екоальянс», я просто, коли дивлюся статистику по екологічній ситуації у нашому місті, я жахаюся. У нас катастрофічно не вистачає зелених насаджень, у нас не вистачає газонів, дерев, у нас парки зменшуються, хоча б щоб там не говорила наша влада. Тобто це все потрібно виправляти. І ми зараз не те, що намагаємося виправити, ми намагаємося хоча б законсервувати у ту ситуацію, яка зараз є. І нам це дуже складно зробити. І навіть ото, ота біля відпірної стінки, якщо там було видно на відео той газон, він гарний, я завжди ним захоплювалася, не знаю, очевидно, це заслуга пана директора, там завжди чисто, гарно, там люблять матері з дітьми гуляти. І це все добре, для чого потрібно це знищувати? Є в генплану передбачені нові масиви, північний, західний, будь ласка, нехай забудовники туди йдуть. Я розумію, що це більші витрати, але тим не менше, якось потрібно таке місто розвивати, а не ущільнювати. Оце от ущільнення, з яким ми стикаємося на кожному кроці, тим більше на старій дружбі, воно як якесь прокляття над нами тяжіє. І вулиця Орлика, і Карпенка там біля Берегині намагаються втиснути в той квадрат, там де Склотара, люди знають на дружбі, які живуть, що, про що йдеться. І знову виставляються на продаж квартири в невеличкому п'ятачку. І на Миру ця стоянка, і знову ж таки всупереч генплану виділена зелена зона під забудову. Ну це реальна проблема. Є якісь нові мікрорайони, про це говорилося. Чи свого часу головний архітектор, по-моєму, Захарченко чи Захарчук, прізвище не пам'ятаю, він говорив, що місто повинно не ущільнюватися, а повинно розвиватися. І що ми бачимо наслідок який? Що в нас генплан тепер, мало того, що попередній генплан не виконувався, то теперішній генплан, він взагалі нівелював у будь-які можливості це місто робити комфортним. І я думаю, що нам потрібно таки закликати забудовників до того, щоб вони якось думали, що будинок поставлять вони, а як там люди будуть жити. Ми можемо і біля Збруча поставити будинок на болоті, але люди, які за кордоном на заробітках понакуповують там квартири, але як вони там будуть жити. Тобто, ну якось хочеться, щоб забудовники думали не тільки за заробітки. Так, режисери нам сигналізували, що у нас є телефонний дзвінок. Якщо він є, немає вже, немає, глядач чекав і не дочекався. Будь ласка. Ми не почули відповіді на абсолютно конкретне запитання. Тобто пані Лена сказала, що в містобудівних умовах і обмежених чітко визначили, що це земля Г4. Тобто це земля під культурні споруди. Тим не менше, видані дозвільні документи на будівництво житлового будинку. Так і написано. От ви, як юрист міськради, ви не бачите в цьому жодних суперечностей, що на землі Г4 будується житловий будинок? Це не є порушення законодавства? Ну, зараз я не володію такою інформацією, щоб відповісти. Ну, подивіться містобудівні умови і обмеження. Я дивився містобудівні умови і обмежень, і тому перед тим стверджую, що інформація, якою я володію станом на сьогодні, добре, тоді я уточню запитання. Ви говорите, що там зона реконструкції. Тобто Г4 там вже немає взагалі, ви вважаєте? Чи ви вважаєте, що може бути і зона реконструкції, і Г4 одночасно? Не грає ролі, що я вважаю. Грає роль? Ви представник влади, ви повинні нам говорити. Це хороша позиція, я ні за що не відповідаю. Ні, я до того не говорив. Я сказав, що я озвучую ту інформацію, якою володію. Тому я вважаю, добре, я сформулюю інакше. Якщо там Г4, от це гіпотетична ситуація. Там Г4. Там можна будувати житловий будинок чи ні?
Ну, це питання не думає. Ні, це чітке юридичне питання. Там Г4, тільки Г4. Можна там будувати житловий будинок чи ні? Я думаю, що тут було б доречно десь отримати коментар від спеціаліста у галузі архітектури. Ні, почекайте, це юридичне питання. Аспект. Це не є юридичний аспект. Добре, тоді в мене тоді ж з приводу інвест-угоди коментар. Ми тут, коли обговорювали цей культурно-мистецький центр, в контексті цього обговорення можна було зрозуміти, начебто це культурно-мистецький центр, який буде переданий Березілю. Згідно інвест-угоди, пункт 3.3, останній підпункт, в тому числі і мистецький центр, і паркінг, і житловий будинок перейдуть у власність інвестора. Ну, тобто, грубо кажучи, мистецький центр – це не буде мистецький центр Березіль. 3.3, останній пункт, подивіться. Там написано, після завершення будівництва та прийняття об'єкту інвестування в експлуатацію, отримати об'єкти нерухомості, що знаходяться в об'єкті інвестування, у власність. А тепер подивіться, що таке об'єкт інвестування. 1.3. Об'єкт інвестування – культурно-мистецький центр з приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом і так далі, і так далі. Тобто інвестор об'єкт інвестування отримує у власність. Об'єкт інвестування визначений як все. В тому числі і мистецький центр. І подвійного тлумачення тут немає. Тобто, власне кажучи, інвестиція все-таки це виключно обтягнути спинки крісел. Будь ласка, прокоментуйте. Будь ласка. Хто? До кого було запитання? Будь ласка, ви обидвоє представники діючої влади, все-таки прокоментуйте. Ну, річ у тому, що тут мало би, напевно, ще бути інші представники, які конкретніше відповідають за цю угоду, так? Ну, просто я пояснюю. Наприклад, коли я вперше про це почув, було сказано як, що Березілю, ну, умовно не вистачає приміщень і там робиться для нього мистецький центр. А щоб його зробити, робиться надбудова. Просто сама ситуація полягає в чому? От уявімо собі, що це не Березіль, а, наприклад, от конкретно пан Олег. І в нього є земельна ділянка, ну, умовно, 0,03. І є забудовник ВРСТР, який виходить на пана Олега. Це його власність, ця ділянка, це не Березіль, Березіля немає. І говорить, давай я на твоїй ділянці збудую будинок, а ми з тобою заключимо інвест-угоду. І тепер в мене виникає запитання. Невже пан Олег скаже, прийдіть до мене додому, обтянуть спинки крісел і поміняйте мені лінолеум, а ви за це збудуєте цей будинок? Нічого подібного. Він скаже, мені, будь ласка, там 20 чи 15% квартир дай. А тут, виходить, якщо державна установа, то, ну, давайте поміняємо крісло в міськраді, і все. Отут мене це цікаво. Пане Едуард, я думаю, що до цієї угоди буде ще декілька додаткових угод, і ці речі будуть переглядатися. І з цими додатковими угодами ви ще зможете бути ознайомлені. Добре, ну, ми вже маємо певний результат того, що ми всі розуміємо, що... Можна? Будь ласка. Що? Передача не знаю, не знаю. Ви про що? Про нове нічого не знаєте, одні не знаєте, юрист, який не знає, директор Березоля теж не знає, не може дати чіткої відповіді в нас, що передача не знає, чи тут посадові відповідні особи зібралися. Як ви так можете казати, я юрист, але я не знаю. Я можу не знати, а ви зобов'язані в силу своєї професії знати і давати нам, ми для чого тут зібралися, щоб почути чітку відповідь, а не я не знаю. Ну, а в даному випадку я не стверджую, що мені... Включилися в розмову, наголошено, включилися в розмову третя студія, задав... жителі будинків вулиць Драгоманова, Дружби і Орлика. Ось, тепер ми вже нарешті активно їх чуємо. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір, студія, це я в ефірі. Так, ми вас чуємо, значить ви. Добрий вечір вам ще раз. Хочеться подякувати громадським активістам, які є в студії, і щиро відстоюють громадську думку, тому що таким людям на даний момент можна тільки подякувати за той час, який вони приділяють, і зусилля, які спрямовують у цій справі. Кілька коротких слів, просто дуже коротко. Я думаю, що мешканці усіх будинків, які протестують, вони протестують не просто тому, що вони хочуть висловити своє проти, а тому, що коли вони приходять на місце, на оцю земельну ділянку, де планується оце будівництво, вони розуміють і бачать, що ця ділянка є невелика, і люди, мешканці, не можуть собі уявити, як на цій ділянці можна збудувати центр, тим більше з підземним паркінгом.
На місці, будучи там, я мешканка будинку з Дружби 4, я не розумію, де на цьому невеликому газоні і асфальтній ділянці, яка призначена для розміщення автобусів, можна збудувати цілий центр і 9-поверховий будинок. Ну, реально, там буде не цілий центр, там буде один поверх центру. Тому люди протестують. Це перше. Друге. Будь ласка, як можна в студію прийти на таку відповідальну передачу, компетентні люди, і вони не володіють жодними цифрами? Звертаюсь особисто до керівника Березілля. Як ви можете погоджувати будівництво, якщо стіна будинку будівництва може бути присунута до Березілля на 8 метрів? Ви розумієте, що там легковий автомобіль навіть не під'їде? Це просто дуже зручно вам сказати, я не знаю, тому що ваша така зручна позиція. Це позиція некомпетентна. І хочу задати просте запитання. Як буде здійснюватися заїзд на паркінг? Чи що там має бути пов'язано з автомобілями? Як практично? Поясніть, будь ласка, людям, які розуміють, як розміщений Березіль, яка там ширина брами 2 метри, і як буде розвалюватися всі навколо Березіля опорні стінки. Як це буде практично? Поясніть, будь ласка, коли ви зібралися в студії для пояснення цього питання. Раз, дякую вам. Ну, ми вже це пояснювали, як буде там в паркінг, так? Це саме ми говорили. Тут заїзд в будинок і в паркінг з одного самого боку, так? Ну, скажіть ще раз, щоб глядачі почули. Так. Пане Ігор, що дозволити, я ще можу два слова стосовно попередньої критики, яка мала місце. Ну, звучало питання, чи є можливість будівництва в тій чи іншій зоні під тією чи іншою маркуванням. Давайте виходити з того, що в даному випадку мав місце розроблений проєкт, який розроблявся архітектором, який має відповідну ліцензію і несе відповідальність за ті речі, які він розробляє. Так? Яким чином я, як юрист, спеціаліст в юриспруденції, можу стверджувати, чи правильно архітектор, який має ліцензію, зробив цей проєкт, підтвердив його і, відповідно, він пройшов експертизу? Це, на мою думку, недоречне запитання, відповідно, і не підлягає критиці, зокрема, з боку і, скажімо, студії. Тобто, якщо ми десь хочемо почути про те, що вірно це зроблено чи не вірно, то це би мало зробити, скажімо, та служба, яка контролює діяльність архітекторів, яка може, зокрема, я не знаю, якщо воно пройшло на ту саму державну експертизу, відповідно... Ну, з цього приводу, це знову одно ж таки... питання для обговорення ні, ще є. Секунду. Якщо можна, коротко. Коротко. Ну, в цьому випадку я не можу погодитися з вами, пане Віталію, тому що будь-які договори, вони повинні, на мою думку, проходити правову експертизу, правильно, у юридичному відділі Тернопільської міської ради. І вони це роблять. Тобто юрист читає цей договір або розробляє проєкт цього договору. Тому говорити про те, що ви не можете знати, ну, досить недоречно, оскільки всі рішення сесії Тернопільської міської ради, вони отримують висновок юридичного відділу, зокрема і рішення щодо затвердження плану зонування. І якщо в цьому рішенні і в цьому плану зонування зазначено, що це геть 4, і прийнято зонінг, в якому визначено види використання земельної ділянки в зоні Г4, то договір щодо будівництва в цій зоні багатоповерхового житлового будинку, ну, говорити про те, що це не ваші компетенції, я вважаю недоречно. Пані Олено, ви, напевно, перекручуєте на свій манер в даному випадку, оскільки, як розтверджу, і документи на землекористування, і всі інші вихідні документи передбачають, що це є землі житлової громадської забудови, які визначають можливість будівництва. Які конкретизація елементів будівництва, скажімо, і так само і напрямків, в яких воно буде реалізовуватись, це вже компетенція архітектора. Так, пані Ніно, вам репліка, пані Олено, це безкінечно. Я так бачу, ваша дуель двох юристів в нашій програмі, вона безкінечна, а ми не можемо так довго бути в ефірі. Ну, фактично, ми зараз стикнулися з ситуацією, що, як я розумію, компетентні чиновники не прийшли на ефір, і хотілося б все-таки, ну, щоб... У нас теж компетентні чиновники прийшли, я не хочу сказати, вони відповідальні за свою ділянку. Нам що тут треба було, звичайно, представників від інвестора і представників від архітектури. Фактично, ми бачимо, що людей підставили, які відповідають кожен за свою ділянку, а все-таки хотілося б почути фахівців з архітектурної, земельної... Сподіваємося, там... наступного разу прийдуть. Так. І коли ми запрошуємо, хотілося б сказати, що в нас спостерігається в місті певна
системність, тому що ми кожного дня фактично чуємо про якісь гострі такі моменти в різних частинах міста. І це не тільки проблема Старої Дружби, це і проблема історичного центру, який забудовується всупереч законодавству, що би там не говорили. Це і, наприклад, зараз теперішній скандал на бульварі Петлюри. І невідповідність, знову ж таки, тим самим нормативам, коли на земельній ділянці не може 100% всю земельну ділянку заповнювати споруда, що є оцей нормативний момент 40 на 60, що і повинна бути і територія для зелених насаджень, і для господарських потреб. А в нас останнім часом мода – це не те, що там 100% займати ділянку, а навіть і більше залазити на комунальну землю, яка не була, яка потім довиділяється. І це все дуже погано. Ми бачимо, що в центрі забудовуються такі речі, знову ж таки, без дотримання цих санітарних норм, про які казала пані Олена, що у нас перенаселені мікрорайони, і ніхто, знову ж таки, на це не зважає. Пора вже з цим завершувати, так не можна. Я тепер хочу звернутися, умовно називаю третя студія у нас, а в третій студії у нас жителі будинків вулиць Дружба, Драгоманова і Орлика, які погодилися і прийшли до нас сьогодні на програму, активно слухали всі за і проти, і вже висловлюють свою позицію у цій другій частині нашої програми після вечірньої казки дуже активно, навіть перейменують нашу програму. Так, будь ласка, в мене таке запитання. От на цьому відео, що ми постійно транслюємо програмі, от зараз дійде, напевне, і до тої території, яка стосується, власне, Березолю, тобто яка є Березолю, і там вже посаджені дерева. Наскільки я розумію, це ви якраз ті активісти, ті жителі, які дбають про природу і про територію Березолю. Де пан Олег так задумався дуже серйозно, де ви посадили дерева, деревця невеличкі, сосни, так? Скажіть, будь ласка, цим вчинком що ви хотіли сказати? Що ми там хочемо зелену зону відпочинку, ніякого будинку. Зелена зона відпочинку, тобто багато батьків з дітьми і матерів з колясками приїжджають, щоб якщо от, щоб мали, де дійсно це озеленення, воно сприяє такому, знаєте, і цей свіжий воздух, і приємний вигляд. Ви хочете, щоб далі було так, як є? Так, і таким чином ми виступили своїм таким вчинком, і так як і протест проти забудови, бо це було, приїхала і поліція, і опергрупа, і дуже, дуже багато активно все з'явилося. Так, коли, ми, коли приїхали працівники, перед тим пару днів тому, приїхали працівники, дуже пішло двоє працівників подивитися, яка обстановка. А потім приїхав ГАЗ-66, вийшло семеро з лопатами, і вони хочуть міняти кабель. Прийшов підрядчик якийсь, каже, хлопці, а наші лопати, якщо вон з трансформатора кабеля йдуть, кого, кому ви то це? От? Вони хотіли вже ховати кабель, вони планували це все зробити, і це і так ясно. Приїхала поліція, яка навіть не склала ні протокола. Вони приїхали, подивилися, що там щось... Склали. Так, склали, ну вони там склали там бумажку, і бігом поїхали. Ми почали засадження зелени сосен, приїхала зразу моментом поліція, опергрупа, і тільки не знати там хто, і всі протоколи складали, і ми їх заставили писати сосни, скільки дерев було висаджено, скільки є, щоб протокол був складений. Офіційно, що є, якщо би щось часом, що тоді відповідальність перекладається чи на директора пана Олега Березіля, бо тому що охоронник викликав і поліцію, і опергрупу, я так зрозумів, бо тому що вони сказали, що він викликав. Чи або на охоронника, який тоді був, значить йому сказали, може він вночі би то все назад і знищив. От. Чи є протокол, тобто є определений штраф, все. І от іменно і за зазеленення, і протест проти будівництва, це два в одному, скажімо, що ми виступили з такою от програму. Наскільки активно зараз, будь ласка. Ну, незалежно від того, чи буде там будівництво будинку, чи не буде, ні, ці кабеля все одно будуть мінятися. Але скажіть, будь ласка, якщо вони йдуть поверху, чого приїхали хлопці з лопатами? Вони йдуть з землі, ці кабеля, ви не володієте інформацією. Ці кабеля йдуть з землі, силові кабеля. Ні, ну так вони висять, а з лопатами, а що б вони з асфальтом робили? Вони б теж лопатами? Що висить там? Там висить інтернетний кабель.
Ні, вони там приїхали не тільки... і сказали, що оті кабеля, що висять, їм треба закопати. Так, вони мали їх ховати. Ви не маєте ту інформацію, яку ви мали би мати. Та я сама там була і чула, що вони казали. Вони товсті кабеля, броньовані кабеля, вони всі йдуть під землею. Ну так документи не були представлені, що в них є наказ для заміни, скажімо, виділеної ділянки, ага, тих і тих кабелів. Зразу підрядчик почав був телефонувати комусь там і щось бігом вияснити. Гаразд, гаразд. Ну, наскільки я розумію, ну тут бачите... І ще, я вбачаюся, є одне питання. Чи буде будова, чи не буде кабеля, все одно буде міняти. Все одно, ви говорили, що їх треба замінити. Давайте так. Є ще одне питання. Зупинися на тому. Пане Олеже, вчора на громадському слуханні в Березілі і сьогодні від вас також усно я почув, що якась геологічна служба, десь вона там машина була, щось вони мірили. Скажіть, будь ласка, вони брали зразки землі тільки на території Березілля? Наскільки я знаю, то, що вони робили на території Березілля, так, там має бути... А вони не умудрилися, якщо в нас насипний масив, так? Чого вони не умудрилися по головних сходах спуститись, перейти дорогу і подивитися, що за зупинкою в нас не рівнина там йде? Ну, я думаю, очевидно, ви розумієте, що це питання не до мене. А до кого? Гаразд. Ні, ну, річ у тому, що... Хочеться бачити документальний висновок із геологічної служби, теж когось побачити, що, щоб вони сказали. Ну, ми потом можемо ще раз надати ефір для... Експертиза давала дозвіл. Проект проходить експертизу. На підставі чого? При сьогоднішніх таких продажних і прокурорах, і суддях, і чиновниках я вам намалюю будь-які дані, і там можна поставити навіть стартовий майданчик, і звідти шатли можна пускати космос буде. О, точно. Так що це одне. А я от звертаюся до представника братви Надала. А ви ще побудуєте будинок спереді Березілля, там така площадка велика є, там де ялинку ставили. От. А потім ще передачі через дорогу, там дерева є, повирубуйте їх. І там ще десятки будинків можна побудувати. Що ж вам мало тої місця? Чого вам тицяти той будинок на ту територію? Березіль треба всунути. Можна бачити, я пропоную таке. Ніякі там зустрічі не треба, ніяке там треба говорити. Що ми будемо говорити? Там ніякого будинку житлового не буде. Не буде і навіть що більше нафтового філософу. Не буде. Крапка все. Ніякого будинку нічого не будується. Будуйте, є. От отримали учасники, то отримали бразильці 80 гектарів землі. Будуйте там будинки. Але ви ж не хочете, тому що там треба вкладати гроші і інфраструктуру, там треба теж школи, садики, правильно, бо це дірки, що не підписання, так? І відкатів не буде ніяких надо не получив, тому що за те, що він візьме, а? Я учасник бойових дій, я учасник АТО. Що з мене візьме, а? Її сторону того самого кутку візьте, там скільки тої території, там будуйте скільки хочете будуть себе, а? То вам оборону будувати, ну не пальця туди, де не треба, а? Скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про те, що буде будуватися там будинок, адже ми знаємо, що угода сама була укладена давно. Коли ви дізналися про те, що будинок буде? І коли ви реально почали оцей рух протесту? Обговорювати між собою? Тиждень тому, наприклад, я думав, що це шутка. А потім через день бачив, що то вже не шутка і що приходиться приміняти якісь дії. Зловила жінка, ну як там будувати будинок на тій території можна? Ну як, ну під'їзди, ну хто там, який дурак купляти кінці ці будинки? Як би не було, дивіться, якщо от я рибак сам, і я йду по річці, і я бачу, нові відкриваються джерела, що так, воно маленьке, але тут і напротив, в принципі, Березілля, вся сторона, оце от, відкриваються маленькі джерела. Тобі ж, іде омивання підземних ґрунтів. Якщо от я живу на Дружби 6, я представляю цей будинок, я навіть в себе на другому поверсі, я чую, в мене в углі стіни, ну є такий період, так 3-4 місяці, от іде такий тик-тик звук. Тобто будинок знову шукає своє місце. Хоча він і 64-го року. Тобто вимивається ґрунт, просідає будинок, шукає місце. Ми всі на склонах. Той же самий Березіль, а за зупинкою знову же склон, насипна територія. І щось до тої геослужби, не, я не розумію, ну то стройки там не буде, то щоби там, я не знаю, хто що, тому що сьогодні тут 12 чоловік, там вийде 2012, і тому що, повірте, є юридична площина, але якщо хоч одна дошка там появиться на території для забору, буде вже фізична площина, бо інакше неможливо. Не доходить, бо юридична тяганина, це буде 3, 4, 5 років, це і так ясно. А поки юридична тяганина буде, тут же фундамент появиться, там же і перші поки. Ковик, спаркінг, ну і так далі. Це всі все знають, це все прекрасно понятно. Пропоную збиратися, виключати світло. Тобто я ще раз повторюся, підземні води вимивають ґрунт. Це не треба бути гео там якимись просвіченим. З нами не треба бути.
І Гаразд. Будинок до сих пор шукає свою територію, він знову своє місце шукає. Свої бой дасть перші удари і зрушиться. Той пласт весь, він просто зрушиться зі всіма домами. Не сьогодні він чуть посунеться, завтра ще на 5 мм, а післязавтра поїде все, розумієте? Ну і там, я не бачу тему для обсуждення тої постройки, її не буде і все. І якщо вчора люди прийшли сказати ні, їм давай в Березіль, ідіть, розсосолюють документи, показують. Вибачте, як? Причому вам сказали люди, ні, все, край. І нам не треба ваших документів, планів, дозволів і тому подобних речей. Я вам ще раз кажу категорично, може від цих мешканців, від цих людей, що тут, і від 2-3 тисяч людей, які є там, що строїці не буде. Це не 100, і не 100, і не 150, не 200 про це. Їх там не буде. Гаразд, ми вас почули. Тепер давайте так. У мене є прохання, тобто третю студію ми почули, цю студію називаємо її першу. Ми зараз ще почуємо. Я би хотів якраз почути представників міської ради, ваші факти ще раз. Чому? Бо ми обговорюємо, наголошую тему, чому тернополяни протестують проти зведення багатоповерхівки на території Березолю, то чому, давайте ще раз підіб'ємо підсумки тих аргументів, пане Олеже, які, власне, змусили йти на таку інвестиційну угоду для будівництва цього будинку? Вже повторюся, знову ж таки, це в першу чергу заміна цих силових кабелів, які однозначно буде потрібно міняти, чи буде будинок, чи не буде, я вже повторююся. Далі, укріплення і ремонт підпірних стін навколо, по периметру Палацу культури Березіль, заміна коврового покриття, заміна крісел, а іменно така розмова була, а не обшивка крісел. Додатки будуть внесені, повірте мені. Добре, далі. Повірте мені. І заміна бруківки не менше 400 квадратних метрів. Це якраз перед фасадом Палацу культури. Ми так приблизно рахували. Ми виходимо на цифру приблизно, дуже приблизно, на 4 мільйони. 4 мільйони. Якщо б ми продали цю ділянку, чи здали в оренду, ну якщо продали, умовно кажучи, скільки це коштує? По тих даних, які я маю, це 80 тисяч за здачу в оренду і десь біля мільйона, якщо її продати. Тобто ціна питання... Ціна питання... Тому що є почуття гумору, бо коли люди жартують, це означає, що спілкуватися можна і можна досягти консенсусу. Можна і потрібно. Ціна питання 4 мільйони. І будівництво цього будинку, і ремонт, і укріплення Палацу культури Березіль. Тепер вам останнє слово в рамках цієї програми. Справа в тому, що в інвестдоговорі є пункт, який називається проектно-кошторисна документація. І написано, що сторона 2 забезпечує передачу стороні 3, тобто Березілю, комплект затвердженої в встановленому порядку проектно-кошторисної документації протягом 3 днів. І ви не отримали? Ще ні. Ну, тобто це порушення, насправді, інвестиційного договору, я так розумію. І нічого, і Березіль це ніяк не травмує морально, що договір вже не виконується, навіть в такій дрібниці, як передача вам документів. А ми повинні повірити, що там будуть золоті гори зрештою. Дякую вам. Дякую. Дякую. Ігор Іванович, ви правильно сказали, що останнє слово, тому що я пропоную цю тему закрити і більше її не обсуждати. Я сказав правда цієї програми. Подайте манатки. Будь ласка, пане Віталію. Пане Віталій. Якщо так підсумовувати сьогоднішню нашу розмову, то я хочу звернути увагу безпосередньо на наявність тих обставин, на які посилаються, скажімо, як ви сказали, третя студія. Тобто оперують даними, які фактично нічим не підтверджені. Тобто чим можна стверджувати про те, що дане будівництво призведе до руйнування близькостоячих будівель. Тобто жодних немає підтверджень. Якщо є якісь висновки, це особиста ваша думка. Якщо є якісь висновки, будь ласка. Ми готові почути. Так, є побоювання. Якщо є необхідність діалогу, ми завжди готові до діалогу, тобто і... Пані Юлі, я хочу... ...до громади. Ви чим служите, а не вони вам. Ви говорите, вони щось не тягнули. Ви спеціально оперуєте людьми. Ви це не зрозуміли? Це збоку видно. Ви просто ними оперуєте. Вони висловлюють вашу думку. Чому? Це я висловлюю їхню думку. Це все-таки вирішено ваша думка. Треба було вчора прийти на збори і сказати, що я маніпулюю 300 людьми. Ви маніпулюєте. Це я, наприклад, помітив сьогодні. Це би ви мали висловлювати.
Зомбі? Будь ласка. Ні, якщо вони хочуть, то ті... Це говорить про те, що так ви бачите наш народ. Що це стадо баранів, яким треба... Я сказав про вас. Оце ви так бачите людей. Тому що ми... Получається, що слуги народу дійсно не вими. Тому що треба слухати, що говорить народ. Я говорив про вашу особистість, не про людей. Не звертайте уваги. Давайте зараз не починаємо новий тур дуелі. Пані Юля. Пане Олег, скажіть, будь ласка, якщо ми не дамо цей будинок там збудувати, що ви будете робити далі? Мене дуже цікаве це питання. Будемо шукати компроміси. Ну, я думаю, що вам нічого не вийде. Сказала візаві прямого ефіру ваше. Ну, наразі складно вам доведеться. Будь ласка. Будь ласка, пані Інна. Ну, власне, розумієте, справа в тому, що ми чомусь говоримо весь час про конкретну цю ситуацію і апелюємо до людей, дійсно, як до таких, які нічого не розуміють, не мають власної думки, тому подібне. Я, наприклад, знаю ситуацію в Старому парку. Там в зоні садибної забудови збудували багатоповерхівку, така подібна, вона дуже на пентагон, вона має таку форму S-подібну. І фактично в садибній забудові, в зоні садибної забудови. Звідки взялася ви? І ніхто не питав, знову ж таки, людей. І як це опинилося? Це не можна таких речей робити. Хто може маніпулювати думкою людей, якщо вони там живуть, вони це бачать, вони від цього потерпають? Почекайте, як так можна такі речі говорити? Ви не поважаєте елементарну громаду Тернополя? Хто може ким маніпулювати? Поманіпулюйте Юлією. От поспробуйте. Ой, Юля, голову любому. Юля не буде ніколи. Так що... Ні, справа в іншому. Справа в тому, що... Юля підтримує громаду. Так, пані Олено, ви, напевне, будете завершувати вже наш ефір, тому коротко і влучно, будь ласка. Коротко я погоджуюся з мешканцями оточуючих будинків. Цьому будівництву не бути. Зокрема, бачу, що і як з підтримки мешканців не буде фізично не допущено початку цього будівництва, так і з юридичної точки зору буде оскаржено інвестиційний договір. Буде оскаржено, буде подано позов про скасування містобудівних умов і обмежень і буде подано позов про скасування декларації про початок будівельних робіт. Гаразд. І два слова ще. І так само є ідея і до директора Березіля, і до міської ради взагалі, тому що і не один кандидат в депутати говорив про те, що там планувалися різні речі, планувалися і скейт-майданчики, і дитячий майданчик. Тобто, я думаю, і громада готова сама інвестувати в той туди і дати і якісь зробити інвестиції, і зробити там якийсь хороший комплекс для мікрорайону. Ми, ну, Гаразд. Ну, може, і перебудують цей будинок, дитячий комплекс. Ну, як перебудують? Як мільйон вложили в проект на генплан. Ну, ще один мільйон вложать. Гаразд. Я усім дякую за участь у цій програмі. Дякую. Я дякую за те, що ви намагалися чути один одного. Я дякую, що ви намагалися досягати певного консенсусу в спілкуванні один з одним. І хоча, незважаючи на те, що тут були якісь певні юридичні дуелі, назвемо їх так, між двома юристами в наших студіях, я дякую за стриманість, бо знаю, з яким настроєм прийшли люди з будинків, які живуть в будинках прилеглих до Березолю. Ну і дякую представникам міської ради, які прийшли, зокрема, директору Березолю, бо дуже важливо, що хоча б ви прийшли, бо було з ким поспілкуватися, ми почули вашу позицію, ми почули, що Березіль гостро потребує ремонту, і нам так чи інакше треба думати над двома зараз проблемами – будувати, не будувати будинок, і однозначно ремонтувати Березіль і здійснювати певні роботи, чи за кошти цього інвестора, який буде це робити, чи за інші кошти, але це потрібно робити так чи інакше. І громада от в даному випадку може це допомагати вирішувати. Дякую глядачам, що нас дивилися. Бувайте здорові!